я жодного відкриття для вас не зроблю, сказавши, що відносно України нинішня Росія та її президент бажають повернення не до ситуації Радянського Союзу, а до ситуації Російської імперії десь так другої половини 19 століття. За останні роки, чи то двічі, чи то тричі, Володимир Путін назвав створення Радянського Союзу помилкою Леніна, його великим гріхом щодо Росії. Я не буду зараз, дослівно це загалом-то приблизно так звучало, що цим Ленін заклав під Росію атомну бомбу, яка пізніше і спрацювала. Я не буду зараз аналізувати логіку Путіна щодо створення СРСР. Це цікава, але дещо інша тема. Однак зазначу, що от хоча в російській пропаганді ностальгія за Радянським Союзом, вона експлуатується досить щільно, але все ж таки стосовно України на перший план виходить оцей меседж «Ми один народ». А за тим вже десь маячить і наступне висловлене чи не висловлене, якщо українці, росіяни один народ, то і держава в них має бути одна, знамо російська. Нещодавно Путін автором української ідентичності назвав польського графа Потоцького. Щоправда, десь наступною фразою він так сказав, що пізніше з'явились і деякі, так милостиво він сказав, реальні елементи ідентичності українців. Але схоже на те, що от оці навіть деякі реальні елементи ідентичності ані він, ані в цілому росіяни не відносять до тих регіонів України, які вони часто називають подарованими російськими територіями України. І серед таких от подарованих регіонів зазвичай в цьому переліку фігурує і Харківщина, ширше кажучи, Слобожанщина. І от я зараз маю намір декілька міркувань, як історик, висловити стосовно формування от регіональної ідентичності Слобідської України саме на першому етапі її існування в козацький період її історії. Взагалом-то і Слобожанщина, вона як регіон, як Слобожанщина, виникла завдяки оцим українським, козацьким, слобідським полкам, які забезпечили її заселення і освоєння. Заради цього, виконання цього завдання, заради залучення для цього людського ресурсу, царська влада пішла на то, аби надати цим козакам, переселенцям українським, бажаного їм, звичного їм порядку самоврядування. Зрозуміло, що окрім українців на ці землі переселялись і власне росіяни, московські жителі. Але от я мушу зазначити, що ці дві колонізаційні хвилі, російська і українська, вони на той час, по суті своїй, не змішувались. Бо була заборона царської адміністрації приймати в слобідські козаки росіян. Коли ми кажемо про асиміляційну політику, то це, мабуть, дещо пізніші часи, а тут причиною була в тому в небажанні царської влади розповсюджувати оці пільги, які надавались слобідським козакам, і на своїх занадто багато їм буде. Бо ці пільги ж передбачали не лише самоуправління, власний суд козацький, але і серйозні економічні пільги. Та ж сама займанщина, скажімо, право там безмитного виготовлення і продажу горілки пива тощо. І от в результаті цього утворились окремо поряд
українські і російські населені пункти. От зараз, скажімо, такою пам'яттю до цього в назвах залишилось, скажімо, в Харківській області такі своєрідні парні назви населених пунктів: Руська Лозова, Черкаська Лозова. Поряд Руські Тишки, Черкаські Тишки. Крім того, це призвело до утворення низки анклавів і ексклавів. От в тілі слобідських полків був суто російський Чугуївський анклав. В свою чергу, скажімо, в Острогоцькому полку декілька його частин стали такими ексклавами, вони не мали прямого безпосереднього зв'язку з основною територією полку і були оточені суто російською територією. Треба все ж таки визнати, що серед оцих трьох козацьких утворень тодішніх часів – гетьманату, Запорізької Січі і слобідських полків – ну, мабуть, що слобідські полки до російської влади були найбільш лояльними. Ну, це ми бачимо, скажімо, і під час подій Північної війни, коли слобожани не підтримали Мазепу і проти шведів тут активно виступали. Про це свідчить, скажімо, їх участь в придушенні Булавінського повстання, яке, власне, то і почалось з того, що царська влада в конфлікті Ізюмського полку і донських козаків стосовно Бахмутських соляних озер підтримала якраз слобожан. Певною мірою на цю лояльність, можливо, працювала і така обставина, що от переселення українців на землю майбутньої Слобожанщини, воно спричинялось не лише українсько-польським конфліктом, а інколи і внутрішньо-козацькими суперечками. От антигетьманська опозиція, коли була небезпека переслідувань, вони свій прихисток знаходили саме на майбутній слобідській Україні. Але, все ж таки мушу сказати і але, це те, що оця от лояльність, вона була не безмежна. Постійно конфліктними були стосунки з воєводською адміністрацією. От козаки слобідські, вони сприймали своє управління козацьке як звичайне, правильне, а от воєводське як таке якесь надмірне, чуже абсолютно і недоречне. Були і виступи, і повстання. Ну, наприклад, було ж повстання Івана Сірка в 1668 році. І тут характерно склалась ситуація. Він то підняв повстання в Харківському полку, де був полковником. Абсолютно більшість сотенних містечок його підтримали. Там своїх воєвод повбивали, десь поруйнували ці укріплення. Але от харківці Сірка не підтримали, хоча він цього домагався не один раз. Вони постріляли його прибічників і замість нього обрали полковником такого собі Федора Рібку. Але от що характерно, навіть після цього погрому, який над його прибічниками тут в Харкові вчинили, все рівно його прихильники залишались. Коли Сірко полишив територію Слобожанщини, туди до Чигирина вже перемістившись, то через деякий час ці його прихильники в Харкові того Рібку все ж таки вбили. І ще один характерний момент, який варто позначити, це те, що хоча слобідські козаки були підданими московського царя, вони вважались іноземцями. І от, скажімо, в правовому полі російської держави оці слобідські полки рахувались як чужоземні. І козаки дуже цінували, піклувались про цей свій чужоземний статус, бо він був підставою для отримання тих пільг, яких не мали суто російські служиві люди. Питання постає ще. А наскільки оця історія слобідського козацтва для цього регіону була, скажімо так, історично значимою? І для мене, от
певним показником, опосередкованим, зрозуміло, це останній сюжет, який я хочу зачепити, була історія з Кондратієм Рилєєвим. Рилєєв – керівник декабристів, але водночас же знаний поет, і от в його поетичній творчості, можна сказати, домінуюча тема – це оця українська козацька романтика. І от мене, коли я познайомився з цим, переді мною питання постало. А звідки абсолютно росіянин, який ніколи не жив на території України, ну, принаймні, в сучасних її кордонах, так пройнявся цією темою? Так, що він фактично не просто романтизував її, він там, зокрема, заспівував і боротьбу українців за незалежність від Росії. Пояснення знайшлось наступне. По завершенні от наполеонівських військ офіцер Рилєєв потрапив до Острогоська, колишнього центра Слобідського полку, там одружився на представниці родин Тев'яшових, а ці Тев'яшови, представники цього роду, тривалий час були острогоськими полковниками. Увійшов в середовище колишніх козацьких старшин, і ось там він цією темою перейнявся. І отут для мене прикметно що? Навіть не стільки те, що Острогоськ зараз – це місто Воронезької області, ну то вже таке, скільки те, що коли Рилєєв опинився в Острогоську, вже ж понад півстоліття пройшло після того, як ці полки були ліквідовані. А він там зіштовхнувся, по його листуванню це видно, що для нього це певне культурне потрясіння, несподіваним для нього абсолютно іншим від російського самобутнім культурно світом. Оце я хочу підкреслити, що от в ці часи якраз і зароджується з одного боку така українська слобожанська самобутність, а з іншого боку перші паростки отієї подвійної ідентичності, чи, як пані Ольга сказала їй привіт, гнучкої ідентичності населення ось нашого регіону. Я ніяких рекомендацій в своєму виступі не робив, але я думаю, що навіть саме от намагання покоперсатись в нашій історії для того, щоб з'ясувати от проблеми нашої ідентичності і їх такі больові місця з точки зору їх наступної еволюції, корисно зробити це, отакі екскурси не лише в цей період, але в інші періоди історії Харківської, але то вже буде перебирання часу, і на цьому я себе зупиняю.